Вітаємо, друзі, на каналі Трактор номер 1, і ми з вами сьогодні знаходимося на нашому представництві в місті Чернівці, яке знаходиться за адресою вулиця Коломийська 1А, і хочемо вам показати наш виставковий майданчик в цьому регіоні і розказати, які ж трактори представлені від мережі салонів Трактор номер 1 на Буковині. Ну, ви бачите, є перших два тракторці потужністю 110 кінських сил від компанії Cherry Zoomline. Є версія в новому дизайні, є версія з кондиціонером. Ось такі два чудових тракторці Cherry Zoomline. Є також трактор Farmlet FL1104 потужністю 110 кінських сил від компанії Deutz Farr Machinery Company Ltd. Також представлена лінійка тракторів потужністю від 24 кінських сил і більше. Ви бачите трактор Dongfeng з коробкою 8+2, збільшеними розмірами коліс. Також трактор Photon Lovol 244, коробка реверсивна 8+8 з двохдисковим щепленням. І популярний зараз трактор Lovol 354+, з рівною підлогою, з реверсом, з двохдисковим щепленням та збільшеними розмірами коліс. Популярний, оновлений в 2019 році трактор Lovol 454, це 45-ка з рівною підлогою, 12 передач вперед, 12 передач назад, з пневмопідсилювачем гальм. Популярний в цьому регіоні трактор Lovol 504 в новому сучасному дизайні, теж з пневмосистемою, з компресором, ресівером. Легендарні трактори Cherry Zoomline потужністю 50 кінських сил, теж коробка 12+12, реверсивна, з пневмопідсилювачем гальм, компресором, ресивером, пневморозетками. Ось фактично така лінійка тракторів представлена за адресою вулиця Коломийська А в місті Чернівці на нашому представництві, представництві трактор номер 1. А ми зараз з вами подивимося ще тракторці, версія без кабіни, які представлені на нашому виставковому майданчику. Ви бачите наш сайт minitractor.com.ua. Ось так загальний вигляд майданчика самого від мережі салонів трактор номер 1 в Чернівцях. Також ви бачите тракторці без кабіни Сінтай потужністю 45 кінських сил, з двохдисковим щепленням, збільшеною резиною, коробка 8+2. Є також представлений Photon 354, коробка 8+2, збільшені розмір коліс. Є представлені популярні, надзвичайно популярний трактор Orion. Є версія з реверсивною коробкою, з широкою резиною, стандартною резиною. Вони є всі представлені Чернівцях. Трактор Orion RD244. Надзвичайно популярний зараз трактор. Також наша компанія представляє трактори Shifeng. Ви бачите два трактора потужністю 40 та 35 кінських сил. Чотирьохциліндрові двигуни мають дані трактори. Коробки 8+2. Збільшений розмір коліс. Є також версія Shifeng триціліндрового потужністю 24 кінські сили. Надзвичайно демократична ціна на цей трактор. Взагалі трактори Shifeng надзвичайно якісні. Рекомендуємо вам цей бренд. Ну, легендарний трактор Photon Lovol 24-ка. Є версія на вузьких колесах, на широких колесах. Може бути трактор Photon з реверсивною коробкою передач. Також на нашому представництві в Чернівцях представлені трактори Solis від індійського виробника з двигунами Mitsubishi потужністю 20, 24 та 50 кінських сил. Є також трактор Bulat, триціліндровий задньопривідний 24-сильний трактор з блокуванням диференціалу заднього моста. Трактори Shifeng, представлений 354-й трактор потужністю 35 кінських сил, трактор є одноциліндровим, з гідропідсилювачем керма, повнопривідний, нерамінний. Друзі, зверніть увагу. І представлені трактори потужністю теж 35 кінських сил, ремінні, Shifeng 350L. Це є одноциліндровий трактор з колесами збільшеного розміру. Ось так
виглядає, друзі, наш майданчик за адресою місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. Ми вас радо запрошуємо на наше представництво. Також хочемо вам повідомити, що купивши, придбавши техніку мережі салонів «Трактор номер 1», ви отримуєте безкоштовну доставку, гарантійне обслуговування, передпродажну підготовку. Ми працюємо фактично з понеділка по суботу. Зараз вам покажемо графік роботи, контактні телефони. От зверніть, будь ласка, увагу. Також, хто хоче придбати трактор з розтермінуванням, у нас діють кредитні програми, у нас діють лізингові програми. Ми вам радо запропонуємо на любий смак кредитний продукт, кредитну програму. Тож, друзі, ми ще раз вас запрошуємо. Місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. Телефони будуть внизу в описовій частині. Тож, до нових зустрічей, до нових відеооглядів.